Майже 20 гектарів лісів на Миколаївщині потребують повного відновлення після пожеж, спричинених ворожими обстрілами. Загалом в області від вогню постраждало понад 150 гектарів зелених масивів. Чимало лісів завалені снарядами та мінами, а тому будь-якої миті може статися займання. Напередодні сезону відпочинку на природі рятувальники працюють над тим, щоб оберегти і ліс, і людей від великої біди. Марина Михайловська бачила, як відбуваються спільні навчання для працівників лісництв і пожежників. Частину лісу знищила пожежа, полум'я ось-ось перекинеться на будинки. Така легенда навчань, що відбувається в одному з миколаївських урочищ. Першими на вогонь реагують лісівники. Коли пожежа сягає надто великих масштабів, до роботи стають фахівці ДСНС. Займання в лісах небезпечні, наголошують рятувальники. Сухим листям і гіллям, а вогонь шириться миттєво. Небезпека лісових пожеж складається в першу чергу, що ці пожежі виявляються не так швидко, як в побутовому секторі. Тобто пожежа набуває відповідно великих розмірів. І для цих пожеж необхідно застосування великої кількості техніки та особового складу. Цей ліс поблизу Миколаєва, неподалік дачі, тож містяни часто приходять сюди відпочивати. А тому й пожежі тут здебільшого виникають через людську недбалість, наголошують лісівники. Філія Миколаївського лісового господарства має площадь 21338,2 гектара. Пожежа була 34 пожежі. На урочищі Бала на Матвіївці площадь 576 гектара, відбулося 10 пожеж. Щоб в реальних умовах ліквідувати займання якнайшвидше, лісники та вогнеборці регулярно тренуються, відточують оперативність і злагодженість дій, застосовують сучасну спецтехніку. Це квадрокоптери проводять розвідку безпосередньо при ліквідації пожежі, а також після її ліквідації для пошуку можливого повторного загоряння. Також використовується прохідна техніка, така маневрена, така як квадроцикли для проведення швидкої розвідки пожежі. Час найвищого ризику лісових пожеж почнеться вже за кілька тижнів, кажуть надзвичайники. Бо з настанням тепла люди відкриють сезон шашликів і прогулянок до лісу. Зараз всі філії активно готуються до початку пожежно-небезпечного періоду, аби відпрацювати злагодженість дій всіх сил та засобів по ліквідації лісових пожеж. Невдовзі розпочнеться пожежно-небезпечний період, гаряча пора, і можуть виникати лісові пожежі. Лісівники та рятувальники відпрацьовуватимуть свої навички і надалі, але водночас сподіваються і на відповідальну поведінку населення. Закликають людей бути обережними з вогнем на природі. Марина Михайловська, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал Інтер. Марафон «Єдині новини».